Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків разом з головним комунальником міста Михайлом Смушаком продовжують інспектувати вранішній благоустрій в мікрорайонах. Цього разу вони побували на околицях Позитрону. Тут цікавилися станом вуличного прибирання. Чиновники звернули увагу на вивіз побутового сміття, зимовий благоустрій та вуличне освітлення. Вроді все нормально, проблеми. Світло. Да, світло є, нормально, сідачі можуть полегти. Робота робиться. Робота робиться, так. Між пунктами оглядин міський голова переміщувався на громадському транспорті. Заодно перевірив дотримання графіків пасажирських перевезень в одному з найбільших мікрорайонів. А ще ритмічність роботи великогабаритних автобусів і тролейбусів на маршрутних лініях. Руслан Марцінків особисто проінспектував 35-й маршрут, який курсує з вулиці Симоненка до Європейської площі. Під час поїздки спілкувався з пасажирами стосовно оновленої транспортної мережі. Так, Потенційні пасажири громадського транспорту бідкаються, ще не звикли до нововведень. Були тролейбуси. Цей час виходу вже немає. Тролейбусів менше, автобусів взагалі немає. Обстрака пустили, а через це, як люди сюди на будівельники мають. Чим? Це вже треті ранкові оглядини найбільш проблемних територій, які здійснює керівництво міста. І таку акцію обіцяє зробити системною. Віра Лучин, Андрій Жустикевич. Новини на Вежі.